Голова Тернопільської обласної адміністрації Степан Барна побував з робочою поїздкою у Зберовському районі. Він оглянув спортивну залу школи села Вищі Луб'яни, яку реконструювали у 2016-му, та горище, котре раніше протікало. Затрати на цей проект склали понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. В рамках ремонтних робіт також оновлено вентиляційну систему, здійснено протипожежну обробку дерев'яних конструкцій. Тепер діти зможуть здобувати освіту у більш комфортних умовах. В цій школі в Луб'янках я був в травні місяці, коли починалася робота. Сьогодні це унікальна можливість, яка дається за рахунок коштів державного бюджету, бюджету фонду регіонального розвитку і співфінансування з боку місцевого бюджету. Партнерські відносини, які формуються сьогодні органів місцевого самоврядування і державної влади, дають конкретну роботу у вирішенні проблем системи освіти, зокрема забезпечення умов для цих шкіл. Тому наше завдання в наступному році – збільшити частку співфінансування з боку органів місцевого самоврядування до 25% з тим, щоб ми збільшили кількість таких об'єктів. На даному етапі в Тернопільській області ми зробили більше 40 об'єктів, шкільних об'єктів, які безпосередньо пов'язані з перекриттям, утепленням і заміною котлів. Це створить додаткові можливості, поштовх для розвитку сільської освіти в області. У той же час у школі номер 1 міста Збереж провели капітальний ремонт спортивної зали. На це гроші виділили з місцевого бюджету. Допомагали також і благодійники, що є прикладом вдалої співпраці адміністрації району та місцевих підприємців, які розуміють необхідність розвитку спорту. У першій половині дня в спортзалі відбуваються уроки фізкультури для молодших школярів, а по обіді вона функціонує як місцева спортивна школа, де займаються понад сотня дітей. У розвиток спорту Збережчина планує і надалі вкладати кошти. Наразі актуальною є потреба у створенні єдиного спортивного комплексу. Ми кожен рік старалися чуть-чуть підлатувати. Ну, того року, дякуючи, що дали там з районного бюджету кошти на спортзал, спортзал обновили, зробили вентиляцію, а роздівалки і остальне ми вже доробляли своїми силами, пробували. Ну, але все рівно цей зал, ну, ще не є такий, який би відповідав вимогам для заняття. І особливо для проведення змагань великих. От. Єдине, напевно, в нас місто в районі, в області, яке не має великого спортивного комплексу, що де можна провести великі заходи. Плануємо будувати, щоб добиватися, щоб побудували в Збережжі великий спортивний комплекс. Після вдалого року інвестицій у розбудову інфраструктури Тернопільщини райони області думають над тим, куди рухатися далі. З боку обласної адміністрації підтримка гарантована. Проаналізували зроблене за 2016 рік і розмовляли про плани на 2017. Ну, в 2016 році було дуже багато зроблено і був практично рік освіти. Було зроблено 3 спортзали, ремонт 3 спортзалів і ремонт дахів, і загальні капітальні ремонти 8 шкіл району і один адміністративний будинок в загальному. І в 2016 створено 2 нові громади, які також побував з робочим візитом Степан Степанович, і голови громад також поділилися з планами на майбутнє. Ну, в планах району на майбутнє це основна з перспектив, це зараз соціальна сфера. Ми подали 5 об'єктів, які надіємося, що будуть втілені в життя. І сьогодні велику перспективу маємо співробітництво з Євросоюзом. І в нас зараз є один з районів, який ми заключили договір за мост Польща. Це про транскордонне співробітництво, де гарантом буде виступати партнер з Євросоюзу, тобто наші партнери з замостя будуть виступати. Ми пишемо з ними один спільний проект, де будемо подавати центральну частину міста. Історична частина, де от стоїть адміністрація, це площа, де стоїть пам'ятник Франку, і з другої сторони цей парк. І центральна частина міста, вона має набути такого європейського вигляду, з нормальним парком, функціонуванням, добудовою, як би воно виглядало в старовину, в Збереж виглядав старовину.